Третій міжнародний театральний фестиваль «Моновиста» у «Монологи над Ужем» проходитиме в Ужгороді з 17 до 23 вересня. Приурочили його до Дня міста. Цьогоріч поціновувачі театрального мистецтва зможуть побачити 14 вистав. До обласного центру з'їдуться актори з різних куточків України – Угорщини, Румунії, Вірменії та Польщі. Також свої моновистави представлять театри з Бразилії та Молдови. Однак їх глядачі побачать в онлайн-режимі. Буде четвертий, ну, але через певні умови, які були минулого року з карантином, ми не ризикнули проводити. Ну, думаю, зберігаючи здоров'я і ужгородців, і гостей, які мали приїхати. Ми раді, що в рамках фестивалю ще й проходять літературні вечори. Потім актори, режисери зустрічаються з студентами в рамках цього, і зустрічі, і конференції, і семінари певні, так що будуть і вчитися, і показувати свої кращі вистави.